45 хвилин, 5 поїздів та 2 електрички різних напрямків чекали, поки поновиться електроживлення на перегоні між станціями Одеса-Головна та Одеса-Застава-Друга. Там невідомі викрали кабель, у наслідок чого одразу 5 маршрутів на Київ в обидва кінці. Ізмаїл, Кривий Ріг та Вапнярку також в обидва кінці затримались на 45 хвилин. Після ремонту рух було поновлено, поліція та СБУ вже розшукують крадіїв, на аварійній ділянці прокладають новий кабель.